Чорноморець провів перший матч на зборах у Туреччині. Підопічні Остапа Маркевича зустрічалися з клубом української прем'єр-ліги Маріуполем. На поле в складі моряків вийшло більш ніж 10 новачків, а також декілька гравців, які перебувають на перегляді. Зазначимо, що в першому таймі на полі з'явився нападник Ігор Сікорський, який нещодавно зі скандалом залишив агробізнес через фотографію в Санкт-Петербурзі, які він виклав у своєму інстаграмі. У другому таймі в складі чорно-синіх на поле вийшов захисник Андрій Слінкін, який раніше вже грав у Чорноморці. Рахунок у матчі відкрили приазовці. На 23-й хвилині відзначився Чоботенко. Одесити ж зрівняли на 77-й. Норенков отримав м'яч на лівому фланзі та влучив у дальній кут воріт. Але перемога була все ж таки за помаранчевими. Вирішальний гол провів Горбунов на 84-й хвилині. Він отримав м'яч на підступах до штрафного майданчика та пробив одеського воротаря. Зазначимо, в Туреччині моряки ще мають зіграти з клубами з Польщі, Грузії та Латвії.